та в соціальних мережах пишуть, що можна вічно дивитися на вогонь, воду і на те, як росіянці видять безпілотник в кожній птиці. Ну і, до речі, про те, що вони в кожній птиці бачать саме цей безпілотник. Я скільки пам'ятаю, ну от українці, в принципі, у нас були там якісь випадки, коли бабуся переплутала птаха з безпілотником і повідомила до поліції. Але, в принципі, у нас таких повідомлень, наскільки я розумію, було мінімум. Українці розлічають безпілотники по звуку. Це шахіт, це не шахіт, це там щось інше вже летить, і, відповідно, на то все реагують або не реагують. Там же як до нашого внутрішнього треба світу звертатися за 2 роки. Тим не менше, на Росії, скільки тут історій, тільки от 2 чи 3 дні, як легіон, як РДК і як Сибірський батальйон знаходяться на своїй території, на території своєї держави, та вже кажуть, що бачать в кожному безпілотнику птицю. Це говорить про їх внутрішній розшатаний стан, чи це просто вони до того були морально не готові? Що так може бути? Ну, по-перше, птиці там дійсно впливають на перебіг подій. А, та, точно. Іл-76, Іл-76, його знищила якраз таки птиця, яка також на росіян зневажливо так дивиться, да, і так далі. Але ви абсолютно праві, вони зовсім в іншому психічному стані знаходяться, і вони всього цього не очікували. Вони взагалі досі ще там є такі розуміння, що можуть цю війну провести тільки на території України, знищуючи Україну, їм це подобається, вони хочуть сидіти з цими своїми брюшками, да, на диванах і дивитись в прямому етері, як вбивають українців. Цим дуже подобається. І безумовно, вони взагалі, враховуючи тип пропаганди, яка впливала на росіян певний час, це не тільки 2 роки війни, а й до цього, вони взагалі до цього всього, що сьогодні відбувається, не тільки на території Білгородської, Курської області, ми бачимо по всій території Росії, на відстані там і 1000 кілометрів, певні НПЗ загоряються, да, ну, тобто ТЕЦ там руйнуються і так далі, вони до цього всього не готові ніяк. Тобто не морально, не психологічно, вони не готові сприйняти нову реальність, в якій Росія не виглядає, по-перше, потужною країною, яку треба боятись. По-друге, що російська армія – це не всесильна армія, яка там за 2-3 дні щось може когось захопити і так далі. Що, в принципі, є достатньо іншої зброї, яку можна використовувати і будуть використовувати на території Росії. Їм вже сказали як. Територія Росії недоторкана. Але сьогодні вони бачать, що вона доторкана. І вони до цього психологічно не готові, тому що це повністю руйнує ту картину світу, яку вони собі там вибудували. Да? Ми, типа, саме сильні, нас всі бояться, ми всіх будемо ставити на коліні і здіватися над цим. І це буде мати певні фатальні наслідки для путінської еліти. Ну, тому що вони, дивіться, людина, яка знаходиться в певному психічному стані, і вона буде розчарована потім, сильно розчарована, тому що обвалиться все, що її тримало, ну, з точки зору розуміння, що, де і як відбувається. Вона потім захоче це скомпенсувати. Ну, тобто виставити комусь рахунки. І вона буде виставляти ці рахунки, як людина не... Ну, я маю на увазі, вся основна маса росіян – це люди достатньо примітивного рівня розвитку. Вони це будуть виставляти, ці рахунки, таким чином, що це буде брутальна бійка. Да? Ну, ми ще її називаємо бунтами, класичними руськими бунтами і так далі. Оце ми з вами все обов'язково побачимо. Треба просто для цього зробити декілька кроків, дуже важливих. Я про них постійно говорю, але ще раз собі дозволю нагадати коротко. Перше, це треба, щоб не тільки ми вірили в необхідність, обов'язкову необхідність програшу Російської Федерації для стабільного майбутнього, для гарантованого майбутнього, де є правила, право, конвенції і так далі. Треба, щоб це повірили остаточно, в повному обсязі, повірили наші партнери. Друге, щоб вони, коли б це повірять, зрозуміли, що війни завтра не буде, якщо вона не буде виграна сьогодні. Завтра буде домінування Росії, а це іншого типу війна. А якщо ми не хочемо мати домінування Росії, то тоді зброя вся, ви повірили в те, що Росія може програти, супер. Це буде змінювати, знову ж таки, психоемоційне сприйняття того, що відбувається по лінії фронту. І тоді далі, інструментально, ми не будемо обговорити, давайте десь будемо шукати снаряди, а просто будемо їх шукати і надавати. Потім розберемось з точки зору, хто, що, які виробництва, які ліцензії, хто тут має з ким про що домовлятись, які кредитні лінії, чи які там займи були в когось і так далі. Візьмемо в кінці кінців, по-перше, заморожені активи Росії, розрахуємося між собою, хто за що тут має отримати гроші. І друге, візьмемо репарації з Росії, знову ж таки скомпенсуємо все, що сьогодні буде витрачено на війну. І це третій параметр. От тут треба зрозуміти, сьогодні вложений там, наприклад, вкладений 1 мільярд доларів
євро, мільярд євро, умовно мільярд євро в Україну, завтра можна буде скомпенсувати через програш Росії репараційними виплатами, які будуть в себе включати також і часто компенсаційних виплат за використання тієї чи іншої техніки. Ну, тобто механізми будь-які є. І третя складова. Не можна вважати путінську еліту спроможною до якоїсь договорної бази еліти. Ну, тобто з ними домовитись не можна. Вони будуть мстити всім, вони будуть вбивати всіх, вони будуть шукати, як там знищити репутації, кар'єри чи життя багатьох людей, які так чи інакше приймають для себе сьогодні проукраїнську позицію. І це стосується не тільки України. Вони будуть робити це з іншими громадянами інших країн, які займали максимально агресивно проукраїнську чи антиросійську позицію. От три позиції, які треба усвідомлювати. І тоді чітко дальнобійна ракета, авіація, інша кількість снаряду, інша кількість дронів, інша кількість РЕБів. І все. І ми дивимося тоді на поетапне знищення російської остаточної військової спроможності і перетворення Росії з країни, яка вчора сиділа за глобальним столом, чи там була в G8, в G7, перетворюється на маленького карлика, який займає там відповідну територію, на жаль, велику територію. А отут теж цікавий момент з путінською елітою. Ми ж то пам'ятаємо, кого зараз Путін намагається зробити або ж виводить в еліту, а це колишні ув'язнені, яких він намагається легалізувати максимально, як тих, хто брав участь, герої СВО, він їх так називає. І в цей момент, знову ж таки, є інформація про те, що ті самі герої СВО, які залишилися без ватажка, у сенсі без Пригожина, значить колишні вагнерівці, а значить колишні зеки, вони наразі співпрацюють з українськими спецслужбами і за 15 тисяч рублів готові робити або виконувати ті накази, які їм, власне, надходять. Треба там якусь підірвати колію, будь ласка, треба вчинити десь підпал, будь ласка. Наскільки тут, знову ж таки, ми розглядаємо ці варіанти? Знаєте, Катю, це ж проблема неправильної інтерпретації історії. Російська еліта завжди була такою. Ну, дивіться, починаючи з так званої революції, да, по суті, як любить говорити Путін, перевороту, да, жовтневого перевороту. Ну, хто була елітою? Це абсолютно конкретні вбивці, мародери, експропріатори, якщо ми говоримо, да, ну, тодішньою мовою. Ті, які чистили банки і так далі. Згадайте часи воєнного комунізму, природозв'язки і так далі. Хто заходив і забирав все у людей, яких не хотіли йти в колхози, совхози і так далі і тому подібне? Хто забирав все? Оці люди і створили еліту так звану. Тобто нічого нового Путін, він же є. Дивіться, всі думають, що Путін щось пропонує нове. Ні, він копіїст. Знаєте, це як в криміналістиці є таке. Є серійний вбивця, який є там унікальним з точки зору свого способу вбивства. Да? А є люди, які пробують повторити все, що він робив. Тобто є там дані, вони можуть бути документальні, вони можуть бути художні, ну, тобто кіно і так далі. Потім вони це спробують повторити. От Путін саме копіїст серійних класичних історичних диктаторів-маніяків. Він копіює все, що робила СРСР. В такому абсурдному, для нас з вами трагічному, але з точки зору історії це абсурдний вигляд має. Чому? Тому що Путін максимально примітивна людина. Він не може нічого генерувати. Він не може нічого пропонувати. Дивіться, він така компіляція руського самодержавия, руського комунізму, совєтської Брежнівщини і так далі. Ну, тобто це ж примітивно все. І тому героями в нього стають такі ж самі, які були героїв після революції чи після Другої світової, ну чи по радянській Великій Отечественній і так далі. Тобто вбивці, мародери, гвалтівники і все. І сьогодні він так само це робить. І для мене тут знову ж таки загадково, тому що мені здавалось, що вже певна інтеграція між Росією і глобальним світом все ж таки сталася, бізнес-інтеграція, да, економічна, фінансова інтеграція. І люди, от певна елітна група, да, там бізнес-економічна група, вона не зацікавлена в тому, щоб максимальні там інсургенти, максимальні мародери отримали шанс пригнути там соціальні ліфти такі, да, які будуть виносити їх з дна на самий верх. Ну це ж нонсенс у 21-му сторіччі. Сьогодні продається що? Продається якісна
якісний інтелект продається. Конкурентність іде не через таку брутальність, да, животного там звірячого типу, а через інтелект, знання. Ну, тобто зовсім інша генерація. Путін повертається все в часи, які вже давно минули. Але він не є творцем цього всього. Я хочу, щоб всі це усвідомлювали. Путін копіїст. І тому це все абсолютно точно вже прописано. Абсолютно точно зрозуміло, як він буде далі рухати. Чому легко прогнозувати його дії, його слова, його вчинки. І чому цього не роблять західні партнери і не робили. Для мене знову ж таки велика загадка. І чому сьогодні вони не усвідомлюють, що будь-який диктатор, тим більше копіїст, він буде йти по шляху, наприклад, того ж Сталіна. Ну, з точки зору масштабування ескалації. Чому? Тому що для контролю над внутрішнім простором йому потрібно дві речі. Перше, концентраційні табори, ГУЛАГи, система, да, як це побудував Сталін, для того, щоб будь-які прояви нелояльності на внутрішньому ринку карати. І крім того, для того, щоб всіх інших тримати під контролем, йому потрібна постійна війна. Ну, війна на будь-якій території. Тому з Путіним немає сенсу говорити про бізнес, про економіку, про культуру, про взаємні якісь домовленості, про якісь конвергенції чи там координації. З Путіним є сенс проговорити тільки одне – як він зникне з глобальної політичної мапи. На жаль, це можна було зробити трошки раніше, без великих потрясінь. Це можна було зробити після 2008 року. Але ми пам'ятаємо з вами поведінку таких панів, як Саркозі, наприклад, Берлусконі покійний, ту ж Меркель пам'ятаємо. Пам'ятаєте, як вони говорили? Ні, ми ж не бачимо, що там в Грузії відбувається. Ви пам'ятаєте, як говорили про Україну 2014 року? Ні, ми не розуміємо, чому ви там якісь спротив чините. Ну, хоче Росія, вона ж велика, має право зайти, повбивати вас трошки і так далі. Тому сьогодні якраз таки, дивіться, і історія, що вона якби говорить нам всім, вона говорить, ну ви якщо не зрозуміли перший раз, другий раз, сьогодні у вас велика кров вже, річкою йде ця кров українська, в Європі, в Східній. Ви якщо і на цей раз не зрозумієте, то тоді може поставити хрест на існування європейської цивілізації, якщо ви не готові оцінити ризики, захищати себе, і справедливого фіналу війни досягнути, ну тоді, певно, європейська цивілізація сьогодні не є конкурентною, конкурентноздатною. Тому що світ тоді буде набагато більш жорстким. І тоді історія скаже, а навіщо ви потрібні, якщо ви не конкурентні? І тут я говорю про те, що... І треба зрозуміти, що Путін є передбачуваним у всіх своїх діях, проявах, планах і заявах. І якщо це буде зрозуміло, то тоді можна прогнозувати, і в якій точці він буде знаходитись завтра, післязавтра, якщо не програє війну в Україні, якщо залишиться на частці території. І, до речі, чому сьогодні Росія постійно, знову ж таки, ви ж бачите, да, щодня, ми готові до переговорів, але ці переговори будуть тільки на умовах Росії, ці переговори мають враховувати нові реалії на землі. Ну, тобто, Путін же відверто говорить, я боюсь програти. Ми боїмось програти, тому що це закінчиться для нас не тільки юридично, але й фізичним ув'язненням. Фізичним ув'язненням, я маю на увазі, там різні варіанти можуть бути. І так далі. Вони бояться цього, як ну, просто неймовірно. І тому говорять, ми готові взяти оперативну паузу. Тому що, якщо ми зафіксуємо переговорним процесом, навіть якщо він буде йти 10 років, ми зафіксуємо свій непрограш, ми, по-перше, залишимось керуючою елітою Росії. По-друге, ми не перебудуємо країну, вона знову ж таки буде мілітарною. Нам не доведеться там створювати оцю псевдоконкуренцію, яку створив свій час Єльцин, пам'ятаємо, да, після першої і другої невдалих революцій в Російській Федерації 91-93 років. І так далі. І тому Путін про це відверто зараз говорить.